Друзі, ви на каналі Фабро, і сьогодні буде останнє відео. Останнє відео в цьому році. Зараз дуже актуально стало підводити підсумки року, що минає. Про цей рік можна сказати багато. Але я хочу сказати трішки з філософським нахилом. Цей рік був нестандартний. Він подарував нам купу незвичних ситуацій, які ми ще довго будемо розбирати. Але цим він нам подарував можливості, цінності і новий досвід. Добавлю лише наступне. Складні часи породжують сильних людей, які створюють хороші часи. Тому кожному бажаю бути сильним і побільше позитивних моментів кожному. В цьому відео я хочу розповісти вам про підсумки року і відповісти вам на деякі питання. Так що, поїхали! Ну що, друзі, рік виявився, я би сказав, цікавим. Він був складний на початку сезону, весна була дощова, прохолодна, ну ви і так знаєте. Тому в матководстві і у зборі пилку нам було весело. Як то кажуть, попобігали не трохи. Але нічого, все вирівнялося і нам все вдалося. Помадку ми нікого не підвели, всім все відправляли без затримок. По пилку наздоганяли літнім збором. Зібрали трохи меншу кількість із-за весняної погоди, але в цілому нормально. Зате благополучно практично весь об'єм продали в роздріб, продавали недорого, але по більшій ціні, ніж оптова. Можу навіть назвати цифру. Це 150 гривень за кілограм. Тому продаж був активним і вдалим. Можливо, цьому сприяло ще це нещастя типу коронавірус, бо торгівля через соціальні мережі та платформу типу OLX була високою. Тому наша задумка продати якомога більше пилку в роздріб по так званій гуртовій ціні, вона спрацювала. Тому ми, в принципі, задоволені результатом по пилку. Що стосується меду. В цьому році, як ніколи, нам вдалося зібрати чистого меду з липи. Його було небагато, але він був якраз завдяки дощовій весняній погоді. Він був чистий, бо все, що було з кормових запасів у гнізді, бджілки з'їли і на момент виділення нектару з липи в рамках було чисто-чистісінько. Липу ми всю продали також в роздріб і дуже швидко. Ціна була 180-160 гривень за літр. На мед з липи, а вірніше лісовий мед, бо він у нас кожного року різний, завдяки чорноплену, акації, садів, у нас завжди черга, тому його ніколи не вистачає. Було також різнотрав'я і соняшниковий мед, який пішов в бочках, напевно, десь в Польщу чи Німеччину. Тобто здали гуртом по 36 гривень за кілограм. Здавали по такій ціні, не чекаючи більшої, по тій причині, що була запланована покупка нового автомобіля, а я як щось планую, то намагаюся дотримуватися планів. Так, можна було почекати більшої ціни, але хто ж знав, коли вона буде, та ціна. Хоча тенденція до зростання була очевидною. Тому мед дали, план виконали, авто купили, старе подарував брату. В цілому по меду завдяки липі збір був кращий навіть ніж в тому році. Тому ми задоволені результатом, сезоном, нарікань у нас немає. Пакети. Також ми благополучно реалізовували пакети. Ціна була 1000 гривень за 4 рамки рутівські з розплодом і 1300 гривень за 6-рамочник на висадку. Тому з пакетами теж працювали, я би сказав, добре. Також і з прополісом. Проблем не було зовсім ніяких. Зібрали близько 10 кілограм, майже все продали через соціальні мережі і постійним своїм покупцям. Залишилось десь близько пів кіло на сьогоднішній день. Гадаю, що тут також спрацював коронавірус. Люди стали більше приділяти увагу своєму організму, зміцненню свого імунітету. Тому торгівля була, я би сказав, вдалою. Продавали по 2 гривні за 1 грам. Це так коротко про мед, пилок, пакети, матки і так далі. В цілому, як ми відпрацювали сезон, то результатом задоволені. Було також у нас розширення на точку Бакфест, який тепер належить Славіку, моєму братові. Там ми запустили в роботу на пакети
і матки, 100 штук шестирамочників Apex. То якщо порахувати всю кількість бджолиних одиниць на компанію Fabro, то виходить десь близько 420 бойових, так сказати, одиниць. Але я думаю, що це ще не кінець, ще будемо розширятися. Що в нас ще відбулося на пасіці? Було багато гостей, були екскурсії, було багато друзів, тому ми вирішили трошки розвивати потроху і цей напрямок. А саме робимо пасіку ще більш привабливою, красивою, охайною і зручною та комфортною. Було прийнято рішення взяти землю під будівництво, і нам це вдалося. Зараз оформлюємо її і в ближайшому майбутньому будемо будувати дім, в якому будемо проживати самі, бо ми знаходимося на пасіці з весни до осені. І будемо там зустрічати наших гостей і друзів, де буде комфортно і зручно всім. Також є плани побудувати господарські приміщення, тобто цех для відкачування і зберігання меду, цех для сушки і зберігання пилку, ну і інші. Так що працюємо трошки в цьому плані. В планах також в сезоні 21 і тестування нової системи утримання бджіл. Є бажання внедрити 145-ту рамку під мед, тобто гніздовий рутівський, роздільна решітка і 145-ті корпуси під мед. Що це нам дає? Ну, легше на спину і збільшення одного із точків зі 120 на 360, тобто в 3 рази. Тому вже потихеньку готуємося. Згадую ще про дотацію. Як про неї не згадати, якщо це була топ-тема, особливо на кінці року майже усіх пасічників України. У 2020 році держава вирішила допомогти бджолярам і начебто планується саме робити і в 2021 році. Згідно постанови Кабінету міністрів України буде здійснюватись державна підтримка бджільництва, це дотація на бджолосім'ї. І бджоломатки, так, і пакети. Дотація за бджолину сім'ю надавалася на безповоротній основі фізичним особам і суб'єктам господарювання, які є власниками бджолосімей, при наявності від 10 до 300 бджолосімей в розмірі 200 гривень за одну бджолину сім'ю. Ну, при умові реєстрації потужності, тобто оператором ринку, і реєстрації пасіки і бджолиних сімей в органах місцевого самоврядування. І ще Держпродпоживслужбі. Але, як по мені, то державі просто потрібно було порахувати бджолярів і бджолосім'ї, і просто вивести так званої тіні. Хоча, може, я і помиляюся. Але так як ми працюємо відкрито, прозоро, і ми вже давно пораховані і зареєстровані в Держпродспоживслужбі як оператор ринку, так і в інших, то нам нічого не вартувало, нічого не завадило просто взяти і віднести відскановані документи до сільської ради для подачі на дотацію. Вважаю, що було б нерозумно з нашого боку не скористатися цією пропозицією від держави. І вважаю, що 60 тисяч гривень на дорозі не валяються. І ми знайдемо, де їх застосувати на пасіці та ще й при наших та планах. Багато хто з острахом по тим чи іншим причинам, чи недовірою до держави, не скористалися цією пропозицією, але я думаю, що багато хто з них пожалкував про це. Ну, а ми, отримавши кошти в розмірі 60 тисяч гривень, як дотацію, яка надавалася бджолярам в першу чергу на підтримку бджільництва, вирішили, що так як ми більшу частину прибутку з нашої пасіки отримуємо саме з шестирамочників, з продажу якісних маток та пакетів, витратити на розвиток пасіки, тобто на розширення нашого нуклеусного парку, а саме купівля шестирамочників Apex. Як то кажуть, будемо вкладати кошти в те, що нам приносить кошти. Тому хочу подякувати всім, хто був причетний до цієї програми, хто боровся за цю дотацію, щоб її дійсно надали бджолярам. Дякую Тарасу Висоцькому, заступнику міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, який працював над цим питанням. І хочу особисто подякувати Сергію Гриньову, юристу, адвокату, віце-президенту спілки пасічників, який приклав до цього руку.
З новин. Що в нас було на пасіці з новинами? Це будівництво готелю для диких бджіл, яким я дуже пишаюся. Це робота зі шпателем Владислава Дончика. Для мене це було перенесення личинок просто супер, супер кайфово було працювати. Так що дякую владам. Це натягування дроту в рамки за допомогою пневмостеплера. Це просто швидко, легко і, не знаю, суперово. Дякую Владу Білозірову, якого ми піддивилися відео і самі зробили подібне приобладнання степлера. Це закормлення бджіл взимку, а саме роздача сиропу бджолам через насосну станцію. Про це і як ми готуємо сироп мотопомпою, це якби новинка з прошлого року, але вона така класна, що хочеться про неї згадати і в цьому році. Що в нас ще? Так, хочеться ще відмітити і згадати, що у 2020 році разом з моїм товаришем Денисом Фадієвим побували на деяких пасіках в гостях, про що вам показував на своєму каналі, в розділі, в рубриці «Подорож пасіками України». Тому хочу подякувати всім тим, хто запрошував і приймав нас в гостях, показував і ділився з нами цікавою інформацією. Я всім вам дякую і маю надію, що і в подальшому багато хто з вас буде запрошувати нас в гості і ділитиметься з нами, з усіма своїми досягненнями, цікавою інфою, досвідом. Тепер хочу на закінчення поставити крапку в дуже важливому, друзі, питанні. Це питання мови. Як багато хто з вас помітив, останнім часом я практично майже всі соцмережі і YouTube також перевів на українську мову. Що сталося? Скажу вам відверто, зовсім нічого. Я вирішив для себе, що живучи в рідній країні, Україні, захищаючи кордони в 14-15 роках, працювати в ній, ростити дітей і розмовляти українською мовою, це якось, друзі, не по-українському. Раз я живу в Україні, я українець, і розмовляти я хочу і маю українською. Бо це круто, бо це навіть модно, бо це цікаво і навіть гордо. Ось і все. Ніхто мене не заставляв, ніхто мене по башці не бив, як хтось там писав в коментарях. Це справа добровільна, це справа особиста. Як то кажуть, я просто дозрів для цього. Тому не вбачайте в цьому якусь зраду чи ще там щось. Я розумію, що для YouTube-спільноти, для моїх російськомовних підписників, які підписані на мій канал давно та з різних країн, це стало незручно та навіть якось незрозуміло. І багато хто критикує та навіть погрожує підпискою. Але, друзі, для мене на даному етапі життя кількість підписок, чесно, мало хвилює. Тому хто з нами, той з нами, кому щось не подобається, то я скажу так. Дякую, що були з нами, бажаю вам успіху, хай вам щастить. Ще відмічу, що на каналі будуть різні відео, де я буду спілкуватися як українською, так і російською мовами. По тим чи іншим причинам. Тому якось так. На цьому крапка. Ось такі в нас підсумки року та плани на майбутнє. І так як в нас, друзі, закінчується рік, хочу подякувати всім своїм друзям, які були з нами, підтримували нас, подякувати за приємні відносини та гарне спілкування. Також дякую всім нашим клієнтам за довіру до нас та побажати всім вам, всім пасічникам в новому році гарної зимівлі, гарного медового сезону 2021 і гарної високої ціни на мед. Хай в цьому році, друзі, нас чекає багато щастя, удачі, посмішок, світла і тепла. Хай він буде наповнений яскравими фарбами, приємними враженнями і радісними подіями. Бажаю всім нам в новому році бути здоровими, красивими, коханими та успішними. А бджілки – сметаном і білком.